Цей тролейбус може їздити як по контактній мережі, так і своїм ходом. Без штанг транспорт може подолати до 30 кілометрів на акумуляторах. А от заряджати батарейки можна під час руху на мережі та навіть під час гальмування. При торможенні повертається в сіть, лишнє напряження, тут асинхронний двигатель, відщотка. При торможенні повертається і навіть при рухі автономним ходом, при торможенні возвращається пару процентів. Якщо на спуск їхати довго, 2-3 процента вернеться. Ми проїхали. Зараз, секунду. Грубо говоря, 9 кілометрів. І у нас залишилось 88 процентів. Тобто, ще з запасом буде більше, ніж 25. Курсуватиме такий транспорт від площі Проспілок по проспекту Соборному через греблю на бульвар Вінтера у напрямку Аркового мосту. На острові Хортиця робитиме гак у зворотньому напрямку. На цьому маршруті буде працювати тролейбус з автономним ходом. Ціна буде 4 гривні. Маршрут буде сполученням Остров Хортиця, турбаза Хортиця, площа Профспілок. Інтервал руху приблизно 1,5 години. Починає працювати маршрут з 10:06 ранку з площі Профспілок. Та останній рейс з острову Хортиця буде 7:30 вечора. А от перші пасажири кажуть, що маршрут зручний не лише для туристів, а й для добирання на роботу. Ну, удобний. Автобус удобный. Автобус, троллейбус получается. Смотрю, часть маршрута он идет по контактной линии, часть так. Удобно. Решила проехать, посмотреть, поскольку мне надо район полукруга, а там потом приходится идти пешком, поэтому проехала вот в направлении Хортиця. Две остановки очень удобных. Ну, сейчас посмотрю, какая будет назад. Транспорт може вмістити до сотні пасажирів, а ще машини оснащені пандусами та мають просторий салон. Поки що на маршруті працюватиме 2 тролейбуси. В подальшому, в залежності від популярності маршруту, їх кількість можуть збільшити. Транспорт вже підключений до системи моніторингу «Дозор Сіті», тож пасажири мають можливість відстежувати його рух. Євгенія Вертів, Владислав Овчаренко, телеканал Z.